Отримати шанс у 64 – це запізно? Чи це ціль усього життя, до якої вперто торувався шлях? Важко сказати. Втім, Рой Ходжсон вже у 29 років зрозумів, що у якості футболіста у нього вже не буде шансів пробитись на вершину. Що ж робити? Немає зв'язків, немає імені. Кого тренувати? Рой вирішив відправитись у Скандинавію, де на нього не звертатиме уваги сувора англійська преса, і де він спокійно зможе здобувати досвід. Перша команда – Хальмстад. Витягнувши клуб із середини турнірки, за 3 роки Ходжсон двічі підкорив внутрішню першість. Це надало упевненості наставнику, і він вирішив, що можна повертатись додому. Та у Брістоль-Сіті в Роя не склалось. Клуб швидко відчув фінансові проблеми. Наставник знову повертається туди, де його вже поважають та знають – Швеція. Потренувавши 2 сезони ребро, Ходжсон проклав собі дорогу до Мальме. І от з цією командою він відгримів на всю Європу. 5 приголомшливих сезонів, в яких він двічі вигравав золоті нагороди та стільки ж кубок країни. Ставши найуспішнішим наставником в історії клубу, Ходжсон вирішив, що свою місію він виконав. Рой покинув Мальме у 1990 році, а одна із бічних трибун стадіону досі називається «Кутом Роя». Далі був Ксамакс. 2 сезони запам'ятались 1/8 кубку УЄФА, де команда Ходжсона рознесла «Селтік» 5-1 і сенсаційна домашня перемога над мадридським «Реалом» 1-0. Такі заслуги автоматично привели Роя до керма національної збірної Швейцарії. Ця країна досі пам'ятає і дякує за все великому Ходжсону. У 1994 році Рой вперше за 28 років вивів швейцарців у фінальну частину чемпіонату світу. Більше того, на Мундіалі в Сполучених Штатах Америки Швейцарія пробилась до 1/8 фіналу. Далі відбір на Європершість і знову феноменальний прорив. Вперше за 36 років Ходжсон дарує болівальникам першість Старого світу. Та на Євро Рой вже не поїхав. Він наважився тоді прийняти рішення, яке повинно було змінити його життя. Наставник погодився тренувати «Інтернаціонале». Та на Апенінах Рой ніколи не відчував себе комфортно, про що заявив вже після 2-го пришестя в 1999 році. У наступні роки ніякої стабільності. 9 команд за 12 сезонів, серед яких були і Удінезе, і збірні Об'єднаних Арабських Еміратів та Фінляндії, а також англійський Фулхем, Ліверпуль та Вест Бромвіч Альбіон. 1 травня 2012 року. Щаслива мить усього життя Роя. Федерація футболу Англії після скандального відходу Капелло, попри всі твердження експертів, які сватали на місток національної команди трьохлевів Харрі Реднапа, призначає саме Ходжсона. Цього моменту він очікував довгих 36 років. Але що це? Подарунок долі чи жорстока підстава? За місяць до старту євротурніру в Україні та Польщі він приймає команду. Що він встигне зробити? Як він зможе збудувати з 23 гравців одне ціле? Більше того, Ходжсон йде на рішучий крок. Не бере на Євро авторитетного Ріо Фердінанда через расистський інцидент його молодшого брата з Джоном Террі. Євро розпочалось. Збірна Англії подолала груповий етап і лише у чвертьфіналі поступилась у серії пенальті команді Італії. Так, у півфінал Ходжсон не потрапив. Так, острів'яни не продемонстрували красивого атакувального змістовного футболу. Але факт. Очоливши збірну за місяць до першості, Ходжсон не програв на Євро жодного матчу. Ну а винити Роя у програній серії пенальті навряд чи можна. Це ж лотерея, яку англійці не можуть виграти уже 16 років.